Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Фармадол – таблетки від головного болю. Вибухи, які забрали життя близько сотні людей. Трагедія в Лівані накоїла лиха для сотні тисяч сімей. Два потужних вибухи в столиці Лівану пролунали 4 серпня близько 18-ї години. Загинуло більше ніж сотня людей, ще 5 тисяч отримали поранення. Ущент розтрощена частина морського порту, понівечені будівлі та люди, які потребують медичної допомоги. Місцева влада назвала подію катастрофою національного масштабу та запровадила надзвичайний стан. У мережі почали ширити думки про ймовірну причину вибуху. Спершу ЗМІ повідомляли, що здетонував склад піротехніки. Проте цю версію спростували та зупинилися на іншій. Нібито спочатку приміщення загорілося, а вже потім здійнялося в повітря понад 2,5 тисячі тонн селітри. Ще 6 років тому цей вантаж привіз росіянин Ігор Гречушкін, бізнесмен із Хабаровська. Селітру він начебто планував через Ліван доправити до Мозамбіку. Та через неналежність усіх документів її конфіскували та зберігали без жодних заходів безпеки. За даними ліванських ЗМІ, напередодні вибуху працівники складу вирішили заварити невеликі отвори. Іскра начебто й спричинила трагедію. Унаслідок вибуху 300 тисяч людей втратили житло, пошкоджені будівлі 4 шпиталів. Наразі пацієнти потребують донорської крові та медикаментів. До Лівану вже злітаються десятки вантажних літаків із гуманітарною допомогою. Надати її готова й Україна. За попередніми оцінками, сума збитків від вибуху може перевищувати 5 мільярдів доларів. Які там 5 мільярдів, у нас навіть інша цифра вже є. Вже останні цифри, більше буде інформації вже в випуску ТСН. Кажуть, що 10-15 мільярдів доларів такі збитки і 300 тисяч людей втратили своє житло. Вже відправляють допомогу і Велика Британія, і Німеччина, і Франція, хтось і грошима, і так само медичною допомогою і рятувальниками. Просто зараз з нами на прямому зв'язку зі столиці Лівану, з міста Бейрут, українська художниця Наталка Дзядик. Наталко, вам доброго ранку, чуєте нас? Доброго ранку. Доброго ранку, Наталко. Одразу питання, де ви були в момент вибуху, наскільки далеко від місця події і що робили, коли все сталося? Ой, ви знаєте, я якраз була дуже далеко від епіцентру вибуху, понад 50 кілометрів. Але тим не менше я його дуже чітко чула, перший і другий вибух. Звичайно, він був такої великої потужності, мені навіть важко собі уявити, що відчували люди, котрі проживали поблизу в Бейруті. А вибух, у нас був землетрус амплітудою 4,5 бали за шкалою Ріхтера від цього вибуху. На жаль. Навіть за 50 кілометрів ви відчули цей вибух у вигляді землетрусу, так? І у вигляді землетрусу, і був дуже сильний шумовий ефект. Але ми знаємо, що за підрахунками деяких людей, що відчутно було цей вибух, почуло за 250 кілометрів від епіцентру. А Наталко, а за вашими спостереженнями, як нині оговтуються і країни, зокрема місто? Ну, ви знаєте, якось дуже швидко ліванці мобілізувалися. І, звичайно, важко оговтуються. Ми ще до кінця не усвідомили всю глибину трагічності, тому що ми ще перебуваємо в шоці. Всі перебувають в шоці, але дуже добре мобілізувалися ліванці. Молодь зібралася невеликими групами, які допомагають МНСникам для того, щоб розбирати завали. Дуже добре спрацював Червоний Хрест, дуже добре працюють медики, дуже добре працюють пожежники, реаніматологи просто виїжджають на завали, тому що всі ми ще є в надії, що ми можемо знайти живих людей під завалами. Тому що ця цифра 137, ви розумієте, що вона є дуже умовна, тому що ми не можемо порахувати, скільки є ще загиблих і пропавших безвісти. У нас постійно на телебаченні йдуть переклички, і люди звертаються і подають дані своїх родичів, своїх знайомих, чи хтось не чув про них і яким чином можна би було їх знайти. Що говорять місцеві ЗМІ?
Ну, місцеві ЗМІ наразі підраховують збитки. Місцеві ЗМІ наразі намагаються займатися так званими журналістськими розслідуваннями. Ну, але тут справа очевидна. Справа очевидна, що немає довіри до державних органів, до цього уряду є дуже низька довіра. І тому все-таки ми сподіваємося на журналістські і незалежні розслідування. Наталю, і кілька слів про себе. Що ви робите в Лівані? Ви там працюєте, ви приїхали по своїх справах. І що ви далі плануєте робити з огляду на цю жахливу трагедію? Ну, ви знаєте, я є замужем за ліванцем. Це в мене тут сім'я. Мій чоловік випускник Львівської політехніки. Я сама діючий художник тут в Лівані. Я, в принципі, досить востребована була до цієї кризи. Я займаюся вітражами, мозаїкою. Я, в принципі, залишила досить великий такий вже, невеликий, скажімо так, такий опосередкований вклад в культуру цієї країни. Я зробила тут кілька виставок, і є церкви, і приватні інтер'єри оформлені мною. Я займаюся вітражем, мозаїкою. Чоловік в мене інженер. Круто, я вам дуже дякую. Ми вам дуже дякуємо, що знайшли час на пряме включення зі сніданком з 1+1. З вашої ласки будемо тримати з вами зв'язок і будемо раді вас вітати в нашому ефірі. Ласкаво прошу, дуже рада була прислужитися. Дякуємо. Дякуємо. Тримайтеся там і на зв'язку.